4 роки тому, 16 квітня, перші патрульні Запоріжжя прийняли присягу. І того ж дня вийшли на службу. Сьогодні в особовому складі патрульної поліції міста 531 офіцер. За цей час опрацьовані сотні тисяч викликів від громадян. Час доїзду патрульного автомобіля до місця виклику становить 8 хвилин. По гарячих слідах розкриті найрезонансніші злочини. 51 вбивство, 69 розбоїв, 388 грабежів. Штрафами покарані адміністративні правопорушники. Казна міста і держави поповнилась більш як на 35 мільйонів гривень. Штрафи визначені і рішенням суду по адміністративних протоколах, а також накладені патрульними поліцейськими на місці правопорушення. 80% цієї суми вже було сплачено. Тобто, що також є позитивно, тому що воно показує, що в принципі порушники визнали свою вину. Зареєстровано 15 тисяч ДТП. Були серед них і службові автомобілі поліції. Знаходиться в автопарку 9 автомобілів Toyota Prius, які підлягають списанню через технічні несправності, а саме які сталися внаслідок дорожньо-транспортних пригод. З них 2 – це були дорожньо-транспортні пригоди, в яких винними є поліцейські. Ці люди у нас працюють в нашому управлінні, і з них стягуються кошти за цю автівку. Сьогодні поліцейські працюють у посиленому режимі. Через карантин викликів побільшало. Звичайна зміна суботи, у нас могло бути 150-130 викликів, то сьогодні в суботу більше 270 викликів. А причина? Недотримання іншими громадянами карантинних норм. Під час великодніх свят на службу вийде більше поліцейських. Обмежать в'їзд на територію бази відпочинку «Хвиля». А біля церков проводитимуть роз'яснювальну роботу і розвертатимуть людей по домівках. Будь ласка, нехай Христос прийде у кожну хату і воскресне в кожній хаті. До церкви йти не потрібно. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5.